Била мене мати, ох і била, за те, що переказ на 5 написав. А як було діло? Через дорогу картоплю колгоспу копали. Мати каже, і біжи, панасе, прокатайся велосипедом, візьми з собою мішечок, набереш, покладеш на рами і гайда додому. Та як же, питаю маму, це ж не наша. Дурний ти, каже, колгосп наш? Наш. Ну та й картопля наша. Тільки гляди, гляди, щоб тебе бригадир не бачив. А мені що? Шурую велосипедом, аж картоплиня тріщить. Біля купи став, мішечок накидав, повісив на раму і газую назад. Тут основне, щоб по обидва боки однаково картоплі було. Інакше хилить в сторону, чи мішечок сповзає. Кілька рейсів зробив, насобачився. А на другий день у школі переказ. Діти – помічники старших. Та я оте все й описав, як я колгоспні картоплі возив. Вчителька мій твір похвалила. За мову твору сказала, ставлю тобі 5, а за зміст хай мати прийде, то ми з нею поговоримо. Мати прийшла з школи, як столовий буряк, і все трясеться. То я тебе красти вчу. Я злодюгу виховую, а як матері щось на грам поміг, то це треба було на всі 5 розписати. Анна! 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 Так і досі не знаю, чи картоплі мало привіз, чи переказів на 5 більш не треба писати.